Освітній процес в Україні унікальний. Навчання в школах, професійно-технічних училищах та вищих навчальних закладах відбувається в умовах війни. Такі реалії сьогодення. Проте діти майбутньої української нації мають бути освіченими. Закарпатська область – відносно безпечний регіон. Тим не менш, війна внесла свої корективи в навчання школярів області. Треба було пристосовуватися і дійсно продовжувати навчально-виховний процес. І ми зробили, змушені були робити все для того, щоб учні далі продовжили навчання. Ну, спочатку це було у дистанційній формі, потім закінчили навчальний рік у змішаній формі. В Калинівському ліцеї, що на Тячівщині, є всі умови для реалізації освітнього процесу і гарантії безпеки для всіх учасників. В укритті зроблено і психологічний куточок, де вони можуть більш-менш поспілкуватися із вчителями між собою. Проведено інтернет, підключено телевізор, музичні центри. Отже, все зроблено для того, але все ж таки не можна замінити укриття на нормальний процес. Важко діткам, але з порозумінням ставляться і вчителі, і батьки. І разом спільно ми робимо лише так, щоб учням було максимально комфортно, як це можна на даний час зробити. Освітяни мужньо прийняли всі виклики воєнного часу і змогли забезпечити навчання в цих надзвичайно складних для країни умовах. Ці реалії військові показали то, що навіть і в цей час, чи час військових, можна підготувати заклад, можна його акумулювати в колектив як учнівський, так і батьківський, так і педагогічний, для того, щоб освіта і далі продовжувалася. Загалом близько 96% закарпатських шкіл задіяні в навчальному процесі. Є декілька навчальних закладів, які, на жаль, не мають умов для укриття або бомбосховищ. І, відповідно, ці навчальні заклади частково використовуються для внутрішньопереміщених осіб, тому що ми знаємо, що є декілька навчальних закладів, які все ж таки там залишилися проживати внутрішньопереміщені особи. І сьогодні ми формуємо такий пакет, який стосовно житла, який буде надаватися як пропозиція нашим українцям для того, щоб вони, наприклад, мали при бажанні переїхали і вже переселилися в інші переміщення. Незважаючи на складну ситуацію, 1 вересня учні сіли за парти. Поріг закарпатських шкіл цьогоріч переступили близько 3000 дітей, вимушених переселенців. Важливо, щоб наші діти навчалися в офлайні, були в соціумі, були між такими ж своїми однолітками, як і вони, і комунікували, тому що фактично дитина в школі отримує не тільки освіту, а отримує певне там гартування. Для них важливо створити всі умови мирного життя, і це завдання номер один сьогодні для мене, як для голови військової адміністрації. Забезпечення якісної освіти напряму залежить від злагодженої роботи органів місцевого самоврядування. Від цього залежить, яке буде матеріальне забезпечення цих закладів, яка кадрова політика в тому числі, наскільки організовано комфорт учнів чи студентів. Тому що міністерство дає загальні магістральні напрямки, він каже, які предмети мають бути і так далі. А як ця робота організована на місцях, все залежить якраз від органів місцевого самоврядування. Тому тут надзвичайно велика роль. Під час воєнного стану створюється нова модель формування якісної освіти. Незалежно від сфер освіти, дошкільна, шкільна, професійно-технічна, позашкільна, фахова передвища, вища освіта, ми сьогодні намагаємось створити комфортне освітнє середовище щодо підвищення якості для всіх сфер. На 10-й день повномасштабного вторгнення стартував навчальний процес, а з липня місяця вдалося сформувати безпечне освітнє середовище для повноцінного навчання. Минулого тижня Верховна Рада України затвердила державний бюджет на 2023 рік. Було два пріоритети – українські захисники та соціальна підтримка населення. Стосовно освіти, через війну втратили 20% освітнього бюджету, проте вдалося повернути майже півмільярда гривень. Які підуть в тому числі і на підтримку якості освіти, проведення зовнішнього незалежного оцінення, підтримку наших студентів, виплати соціальних стипендій і так далі. Тому 20% ми втратили, і що найболючіше для нас, і те, що дуже хвилює всіх освітян, дійсно нам порізали достатньо сильно освітню субвенцію.
Внаслідок перемовин вдалося домовитись про те, що це умовна норма. Як тільки вдасться отримати фінансування, ці кошти направлять на підтримку освітньої субвенції. Щодо безпекової складової, на Закарпатті ситуація стабільна та контрольована. А ось освітяни різних регіонів щодня зіштовхуються з новими викликами. Майже вся інша територія України сьогодні без світла і без інтернету. Це взагалі, тобто, коли ми, перша проблема була, це навчання в сховищах онлайн, в територіях, де ведуться активні бойові дії, то зараз додалося ще й по всій території відсутність світла інтернету. Ну, тобто, це взагалі вже дуже складна ситуація. Сьогодні частина українських шкіл працює в очному режимі, інші – в змішаному, а хтось – онлайн. Все залежить від безпекової ситуації в регіонах. На превеликий жаль, майже 3000 закладів освіти на сьогоднішній день є зруйнованими, а 333 знищені повністю, вщент. Там взагалі немає жодного освітнього процесу безпосередньо в очному режимі. Ну і давайте не забувати, що у нас є заклади освіти, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, але ми живемо з вірою в те, що Збройні Сили України якомога швидше звільнять ці території, і ми відновимо там повноцінний освітній процес. Допомагає покращити освітні процеси міжнародна допомога. Партнери допомагають фінансово, а також матеріально. Передають підручники, ноутбуки та інший інвентар.